не цікаво, не цікавий папір. Навіть бінга. Навіть бінга. Ні, лишитись на нас. Зберігається краще, ніж всі. Дивіться, якщо терти, наприклад, якесь місце 5 секунд, буде легко потемніння і все. А якщо 5 годин, так там аж до кістки дотягнеться. Я мислю, час – це ж еквівалентно. Добре. Не, я похожу. Ну, да. Добре. Спасибо.
А ось Олени Георгіївни книжка з прибуточних. Добрый день, а вы в прошлом году были тоже? Я видел на Дне Европы. Да, на Дне Европы, но на книжковом арсенале так. Я помню.